Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради. У нас в гостях її начальник Руслан Мороз. Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, з вами вперше в такому форматі ми зустрічаємось. І, напевне, не найкращі часи зараз у нас є, війна, але, тим не менше, цивільне життя також продовжується і, зокрема, працює інспекція. От, власне, перше питання, як вона працює, що відбувається. Я думаю, містяни бачать, що їздять по Дніпру машини з відповідними логотипами, з відповідним маркуванням. От, тим не менше, що відбувається кожного дня у вас? Дякую за питання. Так, дійсно, наші машини переміщується по місту, містяни це бачать, і вони бачать, що міськрада працює. Працює не лише тільки інспекція, працює, мабуть, три чверті усього складу міської ради, тому що місто насамперед має функціонувати, має жити, не дивлячись на те, що навколо війна. В нас трохи змінились пріоритети у інспекції, але взагалі напрямки нашої роботи залишились майже ті ж самі. От ви сказали, змінились пріоритети, зрозуміло. Війна, власне, які були, які зараз є. Тобто у нас поділилось життя на до і після, до 24 лютого, після, от після 24 лютого основні пріоритети. Ну так, якщо ви пам'ятаєте, це вже близько ніж півтора місяці пройшло з тих пір. У перші дні війни у нас дуже була загрозлива ситуація. Усі шукали ці мітки на території міста. А зараз ми не можемо сказати, чи це була провокація, чи ці мітки дійсно ставилися. Але громадяни були, містяни дуже занепокоєні. Вони дійсно ставились, так, але не зрозуміло, з якою метою. Але ким і з якою метою, так. Це була або інформаційна атака, або ще щось. Мабуть, правду ми знаємо лише тільки після війни. От. Громадяни Дніпра дуже були занепокоєні цими фактами, впадали в паніку. Інспекцією була проведена дуже велика робота по знищенню та виявленню цих міток. Ми домовлялися із військовою адміністрацією, запускали у повітря дрони для обстеження криш будівель. І десь приблизно за тиждень виявили, знищили кілька, там, мабуть, десятків тисяч цих міток по всьому місту. І вони через тиждень зникли, наче їх і не було. Це була перша така хвиля нашої нестандартної роботи. А потім почалось освітлення. Освітлення почалось, і воно... Я думаю, Руслане, про освітлення ми ще трохи пізніше поговоримо. От, скажімо, ви сказали, що змінились пріоритети, а від чого довелось відмовитись? Чи у роботі інспекторів, чи, в принципі, той функціонал, який був, він залишився, а навпаки, додались якісь нові, скажімо так, навіть не функції, нові дії у зв'язку з тим часом, от ви згадали у мітки. Тобто, чи є такі факти, моменти, які інспекції довелося все-таки не зважати на щось, на певні дії, скажімо, наших громадян, що стосується, зокрема, питань благоустрою? Ні, насправді якихось напрямків, які зовсім зникли з нашої роботи, їх немає. Ну, мабуть, це демонтажі гаражів та інших споруд на території міста. Ну, менше приділяємо уваги, але і громадяни також цьому потворствують. Почали трохи менше смітити на вулицях міста. Мабуть, це із-за того, що, по-перше, менша активність громадян. По-друге, мабуть, люди почали замислюватись над своєю поведінкою. А інші напрямки, вони
працюють, і люди потроху там щось питаються робити, якісь там незаконні прибудови потихеньку, щось латають. Це все інспекція контролює, і по сьогоднішній день це все просікає, як і раніше. Незважаючи на військовий час, так, тобто не слід розслаблятися, якусь там собі прибудову, да, тако, тим більше в історичному центрі, те, що ми бачили, скажімо там. Ні, в історичному центрі, ніде по місту. Ніде. Так, Руслане, от ви почали говорити про те, що міська рада працює, фактично три чверті людей на роботі, ну, зрозуміло, у зв'язку з військовим часом хтось виходить, хтось там, можливо, дистанційно, якщо є така можливість, працює. Ну, наскільки я знаю, більшість вже, так би мовити, повернулась до того формату, в якому працювали в довоєнний час, хоча продовжують, скажімо, і волонтерити зараз, таке інше. От стосовно інспекції, як вдалося вам зберегти трудовий колектив, чи працюють люди, який штат у вас? Ну, розумієте, по-перше, ковід нас дуже добре підготував до цієї ситуації. Майже 2 роки ми практикувалися та тренувалися працювати на віддаленні від робочих місць. Зараз це налагоджено в повній мірі. Я не бачу сенсу, чому, наприклад, діловодство, якщо вони не мають справи з реальними бумажками, а лише з електронними, або бухгалтерія, коли їм не потрібні якісь печатки, вони абсолютно нормально працюють з дому, але ну, ще спробувати їх винести з роботи, всі приходять на роботу до нас. Так, і тому що, мабуть, в колективі працюється спокійніше зараз, ніж вдома. Ну, вдома сидіти, я думаю, сумно, банально. Так, так. Ви знаєте, за виключенням, може, там 2 людей, основна маса інспекції знаходиться в Дніпрі, на своїх робочих місцях. Навіть ті, ну, у кого якісь є проблеми із переміщенням у просторі, вони також працюють із дому і у будь-який момент можуть приїхати на роботу, якщо треба щось там забрати або привезти. Інспекція працює на 100% зараз. І колектив наш теж на 100% ну, вовлечений в роботу. Ну, будемо сподіватися, що така ситуація залишиться і надалі. В принципі, зрозуміло, воєнний час, тобто можливі якісь зміни. Сподіваємось, не буде у нас нічого критичного, як це ми бачимо у сусідніх областях. І будемо сподіватися, що інспекція, в тому числі, продовжить працювати у звичній манері. Руслане, от тепер я пропоную пройтись по конкретним якимось діям інспекції, зокрема те, що ви багато пишете у Фейсбуці, про те, що багато говорять представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, це проблема з порінням сухостою. Там були внесені певні зміни до Кримінального кодексу. От, чому от виникла ця проблема, і вона виникла у березні? В принципі, у нас березень був такий не дуже теплий, тобто само по собі воно фактично, ну, не було, здається, такої можливості, що воно могло займатися цей сухості, ця суха трава. От із цим, як бореться інспекція, що можете сказати в цьому контексті? Наскільки це загрозливо для нашого міста, для області? Ну, цієї весни, мабуть, співпало кілька факторів. Ну, по-перше, у нас кожної весни є невелике загострення, вона менше у порівнянні із тим, що буває восени. Ось. Але зараз були такі фактори. Це досить таки суха весна, великі вітри, які були по всій території нашої області. А також, ну, я вважаю, це якийсь неадекватний стан деяких з наших громадян, тому що дуже багато випадків було підпало дійсно громадянами сухостою, і було піймано кілька громадян і передано до органів Нацполіції. І був такий чоловік, якого ловили 2 рази, він навмисно їздив на велосипеді по околиці міста та підпалював суху траву та очерет і ніяк не міг пояснити своїх дій. Але це, ну,
це дійсно загрозливо. Вже кілька людей загинуло протягом останніх місяця-полутора по території області. Згоріло кілька будівель. Ну, і взагалі я хочу сказати, що зараз у воєнний час із 3 березня був прийнятий додатковий документ, який зараз у статтю 113 диверсії. Так, ну, ми внесені зміни до кримінального кодексу. Так, я зачитаю. Кримінального кодексу передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі. А якщо мають якісь тяжкі наслідки, такі підпали, то навіть до довічного ув'язнення із конфіскацією майна. Угу. От, тому я, мабуть, рекомендував би громадянам замислитись перед тим, як це робити. Так, ну от зрозуміло, що такі люди, які підпалюються хості, чи то навмисно, чи то навмисно, вони потім, інспектор з ними спілкується, потім з ними спілкуються, так би мовити, вже більш так предметно представники Нацполіції чи представники Служби безпеки України. От, а на вашому досвіді, от чи було, що люди, людина, яку, скажімо так, впіймали за руку інспектори на цьому палінні, от пояснює. От ви сказали, що якась людина двічі їздила, підпалювала навмисно, не могла пояснити. От ті люди, інші, яких, скажімо, ви виявляли, вони могли мотивувати, чим взагалі, навіщо вони це роблять? Ну, загалом ми більш всього маємо справу із мешканцями приватного сектору, які підпалюють на городі якесь бодиль, яке залишилось після зими. Багато з них навіть не в курсі щодо якихось там змін у законодавстві, навіть не в курсі того, що не можна підпалювати цю траву, ці багаті розводити. Це здебільшого люди похилого віку, або люди, які ну, зовсім не зважають на, ну, на довколишню середу та інше. Це одні й ті ж самі райони міста. Кожного року в нас з року в рік. Це там, де скупчення приватного сектору. Раніше можна було виписувати адмінпротоколи на таких людей, а зараз адмінкомісія, на жаль, міська не працює. Тому ми обмежуємося попередженнями, а у ну, найтяжких випадках викликаємо органи Нацполіції, і тоді вже таким порушникам буде непередувати. Ну там, здається, залишається в принципі можливість виписання штрафу до 21 тисячі, але це напевно вже цим займається поліція. Так, виявляє. На жаль, у межах інспекції лише складення адмінпротоколів за нашим адмінкодексом. Ще раз повторюю, адмінкомісія, на жаль, зараз не працює, тому наші протоколи ми складати то, звісно, можемо, але їх нікуди направляти. Так, а ось органи МЧС, яких ми також досить таки частенько викликаємо за місцями підпалу, вони вже і мають право складати ці самі адмінпротоколи, які вже сягають там близько 10 тисяч гривень за штрафи. Ну, от ваша думка, до речі, можливо, навіть не як начальника інспекції з питань благоустрою. От чим от така от ситуація з підпалами може допомогти країні-агресору, там, ворожим військам, які зайшли на нашу територію так широкомасштабно 24 лютого? Оскільки, зрозуміло, інспекція фіксує, інспекція робить певні дії. Да? От чи реально можливо, що підпалюють там цей сухостій для того, щоб... От навіть не зрозуміло, для чого. Ну, ви знаєте, я точно не скажу. Моя особиста думка, що це якось сприяє поширенню паніки серед населення, тому що дуже часто останні дні після повітряної тривоги у різноманітних пабліках з'являється фото, на яких якийсь дим, на околицях або десь дим на горизонті, і починаються розганятися, що десь був обстріл. Якийсь обстріл, так. Через кілька хвилин або там півгодини ми робимо спростування або органи МНС. Кажуть, що там був підпал трави, але дуже багато людей вже впало в паніку і починають там, ну,
транспорті. Це якийсь може бути один з елементів залякування населення. Ну так, інформаційна війна у нас також так. Зараз іде, і це, на жаль, так у нас є. Інше питання – світломаскування. Це набагато болючіша зараз тема. По-перше, тому що у нас немає якихось адміністративних методів впливу на світломаскування, тому що воно зараз ніде не прописано в ніяких законах. Є лише роз'яснення від Міністерства оборони про не необхідність, а рекомендації. Так, по рекомендаціям світломаскування. Але, як ви самі розумієте, знаходиться дуже багато людей, яким, навіть якщо є закон, то він написаний, а якщо закону такого немає, то таким людям зовсім начхати на навколишніх своїх сусідів. Тут вони виходять, напевне, з того, що не заборонено, те дозволено, що хочу, те роблю. Так, вони нехтують ні особистою безпекою, ні безпекою своїх сусідів. Дуже величезна кількість у нас зараз роботи по світломаскуванню. От тільки сьогодні зранку я розписав на інспекторів близько 60 адресів. Це тільки те, що мені написали про приватні повідомлення на Фейсбуці. А також вже почали заходити, близько 3 тижнів працює гаряча лінія міської ради. Люди багато скаржаться на гарячу лінію, ми також це розписуємо роботу інспекторам. І вони зараз із ранку до вечора займаються тим, що ходять по адресам і видають попередження громадянам, проводять роз'яснювальну роботу по необхідності світломаскування. А це касається не лише громадян, це касається також і підприємств. І з підприємствами ми ведемо трохи жорсткішу роботу. Разом із «Міськсвітлом» кілька підприємств, зараз скажу, на сьогоднішній день це вже 17, було відімкнуто від мережі електропостачання за того, що їх територія дуже яскраво освітлювалася. І а ми можемо назвати які? Чи... По-перше, в мене зараз немає цієї інформації, по-друге, мабуть, я не бачу сенсу. Але цифра є, 17 підприємств. Так, на сьогодні 17 підприємств вже відімкнуто від енергопостачання. Так, Руслане, от ви кажете про ті повідомлення, які вам приходять від громадян, от знову ж таки, не конкретизуючи, да, стосовно світломаскування. Це як? Це що, скажімо, якийсь там магазин у дворі горить світло після... До речі, слід сказати, у нас у місті комендантська година, зараз діє з 21 до 6 ранку, відповідно, вимикаються усі ліхтарі, відповідно, рекомендують, знову ж таки, не виходити на вулицю, оскільки можливі дуже, скажімо, такі неприємні ситуації, не дуже приємне спілкування з представниками правоохоронних органів. От стосовно світломаскування, це скарги, скажімо, на магазини, чи на якийсь там ліхтар, чи, я не знаю, там на заводі щось, якесь там у нас є багато промислових, скажімо так, мікрорайонів. Чи це просто у сусідньому вікні горить світло у сусіда? Це як? Ну, от зараз ви описали майже увесь спектр цих скарг, так, вони розподілені майже рівномірно. Це і скарги на якісь гаражні кооперативи, які освітлюють свою територію. Це скарги на під'їзді будинків, які забувають виключати освітлення перед своїм під'їздом. Це скарги на реклами на фасаді. Сьогодні десь близько 4 скарг було на рекламу на фасаді. Це скарги на конкретні окремі квартири, які злісно вже, мабуть, навмисно не вимикають освітлення на ніч і навіть не зашторюють свої вікна. Також сьогодні близько 4 або 5 жалоб, скарг було подібних із фотографіями. Дійсно, я бачу, що будинок майже темний, кілька там вікон світиться трохи, а на якомусь поверху там 3 або 4 вікна ярко б'ють і освітлюють майже всю округу. І це видно, що, скажімо, це не 9 чи 10 вечора, так, а це більш пізній час. Так, люди починають писати мені десь після
після 21-ї години і пишуть усю ніч. І я ж як одразу не читаю ці скарги, я їх зранку усі відкриваю, копіюю, роблю окремий файл і відправляю інспекторам до відпрацювання на сьогоднішній день. Далі продовжимо. Це освітлення якихось новостроїв. Потім приватний сектор. Це освітлення також приватних дворів. Це якісь стовби освітлення, але не по всій вулиці, а, мабуть, хтось зробив собі якийсь індивідуальний фонар на стовбі освітлення. І він освітлює цей двір, а також усю округу. Це навіть якісь цілі промислові підприємства, у котрих територія освітлюється повністю. Але більшість таких вже викнено нами разом із «Міськсвітлом». А от на практиці, як, скажімо, пояснюють представники підприємств, що вони не хочуть, не можуть? Це виробничий процес чи це як, от, коли інспектори безпосередньо з ними спілкуються? Пояснення це таке, що це охоронне підприємство вмикає світло, щоб можна було охороняти територію підприємства без якихось проблем. А ще буває таке, що підприємство може працювати, але начальство десь виїхало за кордон, і тому робітники самі як хочуть, так і розпоряджуються освітленням на його території. Буває таке, що реагують на наші приписи, вимикають світло на кілька днів, а потім знову його вмикають на території свого підприємства. І такі ж ми будемо, мабуть, разом із «Міськсвітлом» вимикати. А чи можливо вимкнути, скажімо, одну окрему квартиру від світла? І взагалі, чи є приписи, скажімо, просто на звичайних людей, там, на якусь бабусю, яка там сидить всю ніч там з лампочкою і не вимикає світло? Ні, на жаль, наразі вимикати від світлопостачання приватні будинки або квартири, які належать мешканцям, ми не робимо цього. Це щонайменш поки. Якщо ситуація буде загострюватись або якісь будуть додаткові роз'яснення від Міністерства оборони, можемо буде робити і таке. Зараз це роз'яснювальна робота. Більшість, мабуть, 9 із 10 таких квартир, вони розуміють цю проблематику. Не знаю, чому вони не розуміють до приходу нашого інспектора і починають вимикати освітлення або використовувати якісь сонцезахисні штори. До речі, хочу розказати дуже такий, я вже не раз розказував, дуже швидкий, дешевий і простий засіб затемнити свої вікна – це звичайні сміттєві пакети чорного кольору та рулон скотчу. Усього там 10 або 50 навіть гривень, і ви зможете захистити від зовнішнього випромінювання свою повністю квартиру. Чи можливо фольга? Чи краще не використовувати? Із фольгою, мабуть, трохи більше возні буде. Сміттєві пакети – це абсолютно ідеальне рішення. Вони, двійний пакет, він майже зовсім не пропускає світло через себе. Так, Руслан, ви згадали стосовно приписів, які виписує інспекція. Що це означає для порушників? Що таке взагалі припис? Це я і до війни розказував, як взагалі складається робота по адміністративній частині. Якщо зареєстроване перший раз порушення, а також воно якесь не дуже складне, то інспекторам видається припис із якимось терміном на його виконання, цього припису. Наприклад, припис, термін один або два робочих дні, зробити світломаскування своєї квартири.
Якщо цей припис не виконується, тоді вже складається адмінпротокол. Ну, це широкого спектру, я маю на увазі припис, не тільки щодо світломаскування, а взагалі по будь-якому порушенню, там дизайн-код, там що завгодно. Абсолютно. Навіть якщо інспектор десь побачив на вулиці там сміття біля магазину, десь хтось щось розрив, десь хтось почав щось прибудовувати. Так, надається припис із розумними якимись сроками, і потім одразу після закінчення цього сроку проводиться додатковий контроль. Якщо припис виконано, там сміття прибране, будівля прибудівля зупинена, так, якась траншея закопана, то і питань до цього громадянина або організації вже немає. Якщо припис не виконано, йде подальша адміністративна робота. Так, Руслане, на сам кінець нашої програми я хочу поговорити стосовно тих питань, які, в принципі, були актуальні і до війни, і зараз вони актуальні, і, мабуть, будуть актуальні після завершення війни. Це такі стандартні порушення, як порушення, вибачаю, за тавтологію дизайн-коду. Тобто, певні таблички, певні там білборди недоречні і таке інше. От яка робота ведеться от зараз у цьому напрямку, чи ведеться вона у зв'язку з воєнним станом? Зараз призупинено роботу щодо перетворення міста до вимог дизайн-коду, але як і раніше, якщо з'являється десь на території міста там табличка або вивіска, або ще щось, яке не відповідає дизайн-коду, то, звісно, із такими порушниками також проводиться робота. Але встановлення зараз табличок, там вимоги щодо змінення зовнішнього виду реклами, яка вже існує, зараз це не проводиться, тому що ми розуміємо, що, по-перше, таблички зараз, мабуть, краще навіть познімати всі, щоб не показувати геолокацію якусь. Так, зайшлі, щоб люди не дуже орієнтувалися у нашому місті. Так, а щодо реклами, яка вже висить, ми розуміємо, що зараз треба максимально сприяти підприємцям до їх відновлення роботи. І зараз заміна рекламних вивісок – це не те, що їм треба. Не часі. Так, Руслан, буквально 30 секунд. Ви так трохи торкнулися цього питання, але тим не менше. От щоб уточнити і поставити крапку на цьому, стосовно гаражів, чи проводяться роботи стосовно знесення тих, які, скажімо, знову ж таки, не відповідають тим правилам, які діють у нашому місті? Ні, зараз робота про знесення гаражів не проводиться. Зараз лише проводиться обстеження та профілактична робота. Тобто, якщо десь з'являється гараж, то такий гараж власник має одразу демонтувати. Без відповідних погоджень. Так. І, до речі, зараз погодження видаються буквально 5 секунд на те, щоб ставити гаражі? На те, щоб ставити, ні. Але якщо ще не добіг до підприємства і з'їсну гаражем на сьогоднішній день, то такі договори заключаються. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з начальником інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради Русланом Морозом. На все добре.